На Донеччині щепили проти коронавірусу 544 дитини віком від 12 до 15 років. Про це говорили на традиційному брифінгу у Донецькій ОДА. Стаціонарне лікування у медичних закладах Донецької області проходять на 1980 осіб з підтвердженим та підозрілим випадком COVID-19. До переліку хворих, які лабораторно підтверджені мають випадок COVID-19, за минулу добу додалось ще 457 осіб. І загалом на Донеччині захворіло з початку пандемії 153 557 осіб. Олександр Педенко додав, що близько 1700 пацієнтів знаходяться у важкому стані, з яких 1615 людей потребують кисневої підтримки. Поки ж Донецька область знаходиться у червоній зоні епіднебезпеки, але основні показники все ж знижені. Ми ще знаходимося в червоній зоні, але основні показники знижені. Ми перевищуємо лише рівень захворюваності 612 на 100 тисяч населення і коефіцієнт виявлення випадків інфікування останні три дні коливається в межах 22%. Станом на 29 листопада першу дозу щеплення проти коронавірусу отримали 30% мешканців Донеччини, другу дозу – 23%.